21 квітня 2022 року у Великий Четвер блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію святителя Василія Великого у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української Православної Церкви, митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство Лаври. У Страсний Четвер церква згадує декілька важливих подій з життя нашого Спасителя. Тайну вечерю, на якій Господь встановив таїнство Євхаристії та омив ноги учням, даючи нам зразок смирення і любові до ближніх, молитву в Гефсиманському саду та зрадницький поцілунок Іуди, яким він віддав божественного вчителя на страждання і смерть. Речи Господі своїм учеником, весь яка по твоєдню Пасха буде, і Сина Чоловічеський предан буде на проп'ятієм. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до паству зі словом проповіді. Звісно, для того, щоб причаститися як апостол, а не як Іуда, чоловік должен бути чесним перед Богом. Он должен бути іскренним і искать не свою волю совершать, а совершать божественную волю. Потому что воля человеческая, иногда она очень привлекательная, очень многообещающая, но она всегда ведет человека к погибели. А божественная воля, она может быть горькая, может быть тяжелая, неприятная, но она всегда ведет человека к жизни. На сугубі Єктинії піднесли прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, щоб Господь благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. В особливій молитві, яка підноситься зараз у храмах Української Православної Церкви, предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив діяконську хіротонію студента другого курсу магістратури Київської духовної академії Андрія Каїтана. Наприкінці богослужіння блаженніший владика виголосив відпуст та привітав вірян з Великим Четвергом. Я вас, дорогі браті і сестри, поздравляю четвергом Страсної Седмиці. Пусть Господь своєю благодаттю сподобить нас
и здесь на земле причащаться до пречистого тела Его Божественной крови и причащаться Христа в невечерние дни Царствия Божия. Спасибо, Господи. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.